Його вже прозвали законом про потрібних людей. Його народили нині за рекордні 2 години і 44 хвилини. Від моменту голосування до офіційної публікації у ЗМІ. Крісло Генерального прокурора України нині колективно підганяли у відповідність до персональних життєвих здобутків Юрія Луценка. Депутати внесли зміни до закону і від генпрокурора тепер не вимагатимуть бути юристом. Прихильники нововведення наполягають, закон не суто під Луценка, мовляв, реформувати зашкарублу прокурорську систему взагалі повинна стороння людина. Втім, ніхто не заперечував, президентське подання існувало вже зранку саме на Луценка. Законом про Юру і Генеральну прокуратуру прозвали багатостраждальні зміни до законодавства, завдяки яким у крісло Генерального прокурора зможе сісти інженер електронної техніки за освітою і професійний політик Юрій Луценко. До закону підступалися вже двічі, голосів не вистачало. А сьогодні із запасом підтримки блискавично вносять до порядку денного, розглядають і ухвалюють. 258 за, рішення прийняте. Це суспільство бачить реальну коаліцію. Це БПП, Народний фронт і регіонали. З 258 голосів за, 20 докинула група «Відродження», 14 – «Воля народу», 3 – «Опоблок» і ще з десяток – позафракційні. Без них закон не пройшов би. Підтримку Луценка пояснюють сподіваннями, які на нього покладають. Ми всі розуміємо, що він прописаний більше для того, щоб дати можливість Луценку стати генеральним прокурором. І ми розуміємо, що Луценко, напевно, в сьогоднішній ситуації зможе, маючи характер, довести до завершення справу, в першу чергу, по Януковичу. Противники змін наголошують, президент навіть не шукав кандидата у генпрокурори в професійному середовищі і навіть із ним не порадився, а вирішив одразу міняти правила під свого давнього партнера. То, що зараз відбувається, це означає кризу довіри. Президент не довіряє нікому. Президенту потрібен свій прокурор, свій генеральний прокурор в доску. Цей закон, він дорівнює законам 16 січня. Фактично ті люди, які голосували за 16 січня, вони проголосують сьогодні за цей закон. Чому необхідно заморозити ті кримінальні справи, які на сьогоднішній день вже 2 роки не розглядаються, ми не маємо результатів. Підтримав Луценка Народний фронт екс-прем'єра Яценюка. І так, що лідеру фракції Максиму Бурбаку довелося вступити не лише у полеміку з опонентами закону, але й в небезпечну близькість з Олегом Ляшком, який тримає блокаду трибуни. Зараз нам розказують, що тут голосують як за закони 16 січня, а новий генпрокурор, який готовий змінити систему, який не буде слугувати і частиною системи, повинен це зробити. Ви хочете зацементувати? Я вважаю, що нова кров у генпрокуратурі це зробить. Сам кандидат увесь час обговорення відмовчувався. За нього вступалися товариші по фракції. Нам потрібно змінити корупційну і прогнилу прокурорську систему, яка створила державу в державі уже давно і опирається. Ми сьогодні говоримо про що? Про те, що її може зламати лише той, хто має політичну волю, чи ми будемо призначати туди лише юриста крючкотвора? Спікер одразу підписав ухвалений закон і передав президенту. Той теж відреагував миттєво. Ольга Кошленко, Ілля Шинкаренко, спецкор 2+2. Далі події розвивалися не менш блискавично. О пів на четверту вечора у парламенті зареєстрували постанову про згоду на призначення генпрокурором Юрія Луценка. Приблизно тоді ж у Раді з'явився свіжо надрукований примірник спецвипуску газети «Голос України» зі змінами до закону про прокуратуру. Це означало, нові вимоги до генпрокурора набули чинності. Перед 17-ю профільний комітет відзвітував. Кандидатуру Луценка розглянули і підтримали. Ну а далі спритність рук і жодного шахрайства. Народні обранці підтримали президентське подання і вуаля, новопризначений генпрокурор може йти до свого нового кабінету. ...264 за, постанову прийнято. Вітаю Юрія Віталійовича. У самій Генеральній прокуратурі до призначення Юрія Луценка очільником відомства нині зранку ставилися з гумором. Поза камерою жартували, якщо Луценка таки призначить, то приїде новий генеральний прокурор саме сьогодні, бо навряд чи захоче заступати на посаду у п'ятницю, 13-го. Кабінет до приїзду нового генпрокурора теж підготували, він сидітиме на тому таки 5-му поверсі, де раніше господарював Віктор Шокін.
Ви сьогодні Луценка чекаєте тут? Це знов-таки залежить від народних депутатів, від президента та від пана Юрія Луценка. Але ви чекаєте чи не чекаєте? Я ж вам відповів. Якщо буде рішення, то він буде генеральний прокурор. Це залежить не від нас. Тоже кабінет свою шоу. Сьогодні ждете чи не ждете? Ждемо, звісно. Думаєте, сьогодні буде? Ну, а тоді назначить.